тритерган – широко поширений синантропний організм. Веде переважно нічний спосіб життя. Як і всі таргани, він характеризується неповним циклом розвитку. Імаго досягають довжини 10-16 мм і пофарбовані в різні відтінки коричневого кольору, з двома темними смугами на стороні спини. Володіє розвиненими крилами і здатний до нетривалого польоту, але не може літати довго. Чоловічі особини мають більш вузьке тіло, край черівця клиновидний. Останні його сегменти не покриті крилами. У жіночих особин тіло широке, край черевця округлий і покритий зверху крилами. Самки відкладають 30-40 яєць в контейнер для яєць, коричневу капсулу розмірами до 8 мм. Контейнер для яєць. Таргани носять на собі часто до тих пір, поки через 14-35 днів з яєць не вилупляться німфи, які відрізняються від дорослих особин тільки відсутністю крил і, звичайно, більш темним забарвленням. Число линій, через які німфа перетворюється в імаго, зазвичай дорівнює 6. Час, за який це відбувається, становить близько 60 днів. Тривалість життя дорослої особини, тобто імаго, 20-30 тижнів. Одна самка за своє життя може привести від 4 до 9 контейнерів. Батьківщиною таргана є Південна Азія. У 18 столітті він був завезений в Європу і Північну Америку, де широко розмножився в оселях людини і значно потіснив чорного таргана. При зниженій температурі, нижче мінус 5 градусів, тарган гине, тому в холодному північному кліматі він може жити тільки в цілих опалювальних приміщеннях. Рудий тарган всеїдний, харчується як залишками людської їжі, так і в разі відсутності папером, тканинами, шкірою, взуттям і навіть милом. Таргани, маючи контакт з брудом, сміттям та зі свіжими продуктами, можуть ставати причиною поширення різних захворювань, особливо діареї, дизентерії і так далі. Велика кількість зруйнованих хітинових покривів, що залишаються тараканами після линьки, в деяких випадках призводить до алергічних реакцій. Заходи боротьби з ними включають в себе видалення їх можливої їжі і доступ для них джерел води. Широко застосовуються різні інсектициди. За старих часів, під час відсутності інсектицидів, взимку хати періодично, не затоплюючи піч і залишавши відкритими навстіж двері і вікна на добу, таким чином охолоджували приміщення. Проти теплолюбних комах – це дієвий метод боротьби. Подекуди даним способом позбавлення користуються і понині.